Другий вопрос. А что это за книжка? Книжка була напланована у серії «Русинська класика». Ну, повів би, усі в серії вже виходить друга книжка. От перша книжка Анатолій Кралицький твори, а тепер Євгеній Фенсик твори. Усі в серії напланувались ми скоро 10, може аж 15 книжок від русинських писателів. Книжок, котрі ми можемо означити як русинська класика. То значить ліпші твори русинської літератури. У тій серії плануємо видати, не так надіємося, що Емілія Кубика, Олександра Духновича, Олександра Павловича і многих других русинських писателів. І як першу книжку Анатолія Кралицького, так і другу книжку вшорили Валерій Падяк, то значить я, і мій молодший колега, так, ми колегове по кафедрі Інституту русинського язика і культури Курто Іряк Пряшівського університету. І от в рамках нашої педагогічної, научної роботи, в рамках Пряшівського університету ми напланували таку серію. І дяка тому, що у Словакії є інституції, котрі допомагають видавати книжки, це твори, котрі ми можемо їх основати в рамках учебної програми університету, то ця книжка теж видається із такого подпору, фінансову подпору Міністерства народностних меншин. Цей грант, цей фонд називається «Культ Мінор». Фонд на подпору культури народностних меншин. І от дякуючи тому фонду і дякуючи, може, ініціативі вшорителів, нашій роботі, і на кінцеві ми можемо повісти, що за 2 останні роки, це за 3 останні роки, ми вже видали 2 книжки у серії «Русинська класика». Що би ще можна оповісти по тих книжках? Ну, перше, ми напланували, що то не будуть тоненькі книжки, то не будуть книжки, коли будуть репрезентувати деякий один твір від писателя, то не будуть брошури, то мають бути великі академічні видання. Ми тримаємо того, що аби представити писателя, мінімально треба 400 сторін, 440 сторін, аби читатель, котрий пак візьме у руки всяку книжку, міг спокійно достати якусь представу за творчість того чи іншого русинського писателя. Зато треба, щоб вони були такими у великому форматі і великим обсягом зроблені. То друге, що я б хотів сказати за Фенсика. Третє, ми кажемо, Фенсик наш будитель. Читателю може бути інтересно знати, а кого ми називаємо будителями. От тут я би сказав, що будительська література, а ми маємо такий термін характерний про декілька центральноєвропейських літератур. Приміром, про словацьку літературу, про чеську літературу, другі літератури, у тому числі і про русинську літературу. Хто такі будителі? По рокові 1848, коли у Франції, у Парижі відбулася Велика Французька революція, і фактично вона поміняла наше відношення до того, а якою має бути будучність землі, ми бачимо, як починають формуватися національні двигання у кожному народі. Кожний народ
у Центральній Європі, і не лише у Центральній Європі, треба ширше повісти, по цілій Європі, виношує ідею не лише національної консолідації, за деякий час місна інтелігенція виношує ідею національних держав, які до 1848 року ми бачимо, що Європа, вона фактично була у формі імперій, то значить 4 великі імперії: Німецька імперія, Австрійська або імперія Габсбургів, на югові Отаманська імперія і на востокові Російська імперія. То вже по рокові 1918 ми бачимо, як вшиткі то ті імперії розпалися, і на землях Європи вчинилися національні держави. Польща, Чехія, пак Чехія і Словакія, пак Подкарпатська Русь, котра могла бути або віддільно, або стала частю Чехії і Словакії. Ми бачимо Сербію, ми бачимо Хорватію, Македонію, пак бачимо, що декілька южних слав'янських держав вчинили собі єдну державу Югославію. Ми бачимо Мадярську державу, Румунську державу і другі, маленька Австрія до кінця. То значить, ми бачимо, що то національне двигання, яке зачиналося французькою революцією в 1848 року, привело і тому, що уже за деяких 70 років у Європі були національні держави. І от ушиток то двигання, ушиткі інтелігенти, котрі від року 1848 року консолідували національну ідею у рамках свого народу, ми називаємо будителями. Кожний народ, а ми знаємо, що про імператора вшитки були єднакі. Йому вшитко єдно було, що словаки, що русини, що чехи, приміром, то ми говоримо за імперію Габсбургів. Вшитки були єднакі. То місна інтелігенція чітко диференціювала: ми словаки, але не чехи. Ми чехи, але не німці. Ми русини, але не мадяри. І так далі. То значить, що кожна національна група, кожна національна етнічна група консолідувалася в таку, на новий спосіб, ставала національно брала собі національне осмислення. От в рамках того періоду, 1848 аж до Першої світової війни, місна інтелігенція, котра спомагала то двигання, котра обертала увагу, а ми тепер вже будемо говорити лише за русинів, обертала увагу наших простих русинів по селах, котрі жили, деколи і школи не знали, а були мало грамотні деколи, а були і грамотні. Вона обертала увагу, вже не забудьте, в русини. Ми можемо легко бачити, як в Європі кожна інтелігенція по-своєму старалася, як би то повісти, збудити свій народ, дати йому національне кредо. Приміром, ми знаємо, наш Олександр Духнович написав такий стих, котрий мав будити наш народ, котрий і став гімном: «Я русин був, єсмь і буду, я родився русином, чесно і мой род не забуду, останусь його сином». То саме ми можемо говорити за чеський народ, де інтелігенція виступила із своїм гімном «Где домов мой», чи словацький народ «На Татровса близько», чи хорватський народ «Лепа моя домовина». То значить, що кожна інтелігенція будила національні чувства свого народу. І от русинська інтелігенція, а ми знаємо, що цей національний період зачнеться такого
діятельством двох визначних карпато-русинських будителів, таких як Олександр Духнович у літературі і в політиці Адольф Добрянський. От вони мали послідователів, ціла плеяда русинських писателів, котрих ми називаємо будителями. І то, бо я сказав і за Олександра Гомічкова, Олександра Павловича, Юлія Ставровсько-Попрадова, Степана, Євгенія Фенцика, Олександра Митрака, Анатолія Кравецького, Івана Сілвая, Феодосія Злоцького. І ще би можна назвати 30-40 фамілій, бо коли вчинилося і літературне общество, а перший раз воно було закладено у Пряшеві, і ініціатором його був якраз Олександр Духнович, наш будитель номер або число номер 1, то общество, яке так і називалося літературне заведення Пряшевське, от до нього записалося в 1850 році аж 200 членів. І то саме можемо говорити, що у той самий час, може на початку 60-х років, 65-64 рік, 65-й рік, в Ужгороді появляється таке общество, літературне общество Святого Василія Великого. І от там теж ми видимо поверх 100 членів того літературного общества. Ми видимо, як много було інтелігенції, котра робила в тому періоді, котрий ми і означуємо як будительський або період будительства, а тих літераторів будителями. І от поміж другі будителі, в другій половці 19 століття, мали ми і такого писателя, такого літератора, як Євгеній Андрійович Фенцик, котрий родив акурат на початку октября, 5 октября 1844 року. І як то було характерно про нашу інтелігенцію тогочасно, мало хто з них міг дожитися до 60 років. Фенцик умер 5 декабря 1903 року. Крутое життя, але доста многое зроблено. І ще б повів, одна головна черта будительської літератури, яку порівняти з літературою першої половини 19 століття, то та література першої половини 19 століття можемо її означувати як аматорську. То значить, поет, кіт мав дяку, міг дещо написати. Кіт не мав дяку, робив свою роботу ту іншаку. Це був урядником, це був священником, це був, я не знаю, вченим. Це просто був деяким сільським челядником. Але будительська література мала вшиткі черти професіональної літератури. Це був то піп, це був то урядник, це був то деякий політичний діятель. Ці люди розуміли, що література от тепер важна черта національної консолідації. А то значить, що кожен писатель-будитель, будемо так говорити, від рана і до ночі, кожен день робив у літературі. Були то поезії, а коли не було вдохновення, могла то бути публіцистика, а коли то не була публіцистика, а був час, може то була проза. Дехто розумівся на тому, що русинська література має мало драматичних творів і посвятив своє життя драматургії, то значить, от такі вони були наші русинські будителі другої половки 19 століття. Етнічна група карпатських русинів була об'єктом їх творчества, об'єктом їх інтересу,
Вони свої інтереси направили акурат у бік русинської етнічної групи, аби збудити русинів до національного життя. Аби кожен русин чітко осмислив, що він є не лише підданий свого австрійського імператора, що він є за національного знаку русин. Щоб кожен русин знав співати хоч лим гімн свій «Я русин був, єсмь і буду». І коли наступить момент, коли другі європейські народи зачуть на повний голос декларувати «Я поляк», «Я чех», «Я серб», «Я румун», «Я мадяр», «Я німець», у тому, я не знаю, поліфонії чітко можна було учути і голос карпатського русина. Я русин. Я русин був, єсмь і буду. Отакі вони були наші будителі.